року виповнюється компанії «Галицька здоба» 20 років. І починалося все в 2003 році. 28 березня була створена юридична особа і робилися підготовчі роботи до запуску виробничих потужностей компанії. Бралося обладнання, вироблялися технічні умови, підбирався персонал. І в середині 2004 року компанія випустила свою першу продукцію. Починалося все це виробництво як маленька міні-пекарня. Асортиментний ряд нашої компанії налічувався ось 7 позицій. Працювало 2 зміни, в якій було до 7-8 людей на зміні. Взагалі компанія налічувала не більше 50 чоловік. Логістика компанії складалася з двох, а потім з 3 газеней. У 2006 році ми зареєстрували торгову марку «Галицька здоба» і відтоді ми почали свій рух на вершину ліпо хлібопекарської галузі України. Компанія росла, розвивалася днем за днем, місяць за місяцем, рік за роком. І розвивалася і мережа, розвивався асортиментний перелік, розвивалася логістика, розвивалася виробнича база. І прийшов час, коли ми не змогли в існуючих приміщеннях, нам стало тісно, і ми не могли більше розвивати компанію. І прийнялося рішення по пошуку нових виробничих потужностей, площадок для виробництва. У 2008 році такий один варіант в селі Страч, який не дуже нам десь підходив, він був дуже віддалений від Львова. Була проблема із доїздом працівників і підбором високоякісних кадрів на підприємство. Площі були великі, і це був колишній колгосп в занедбаному стані. Ми були молоді, енергійні, добітними цілями. Ми вийшли пробу. Ми підписали угоду під викуп земельної ділянки і існуючих приміщень, які знаходилися на ній. І в 2009 році ми почали зробили проєкт і почали реконструкцію існуючих приміщень під розташування кондитерського цеху. Після того, як ми придбали земельну ділянку з приміщенням і зробили проєкт, ми стикнулися з величезними проблемами. Не було тут нічого, ніякої інфраструктури тут не було. Ні світла, ні газу, ні води, ні доріг. Нічого взагалі тут не було. І крок за кроком ми йшли до своєї цілі, реконструювали приміщення. Перше приміщення, яке ми реконструювали, це був кондитерський цех. Для нас це був новий напрям нашого бізнесу. Ми вчилися, вивчали асортимент, вчилися виробляти нову продукцію. Перед тим ми вивчали, на якому обладнанні можна це все виконувати, набирали людей, вчилися з тими людьми. З коротким проміжком часу ми досягли успіху. У 2011 році ми офіційно відкрили тут кондитерський цех. І відтоді, по теперішній рік цей цех працює, і ми маємо великі плани по розвитку, розширенню цього цеху. Після запуску кондитерського цеху ми взялися за реконструкцію цеху хлібобулочних і сухарних виробів. Згідно наших планів і проєкту, наші нові виробничі потужності мали бути значно більше від існуючих. Відповідно, завдання роботи було дуже багато. І через 6 років, у серпні 17-го року, ми успішно запустили свій новий цех. На новому виробництві ми маємо декілька ліній, на яких одночасно ми можемо виготовляти різні сорти хліба.
починалося все ось з цього хліба 20 років тому, і дотепер ми його випікаємо. Наша робота як пекарів є нелегка і дуже часто недооцінена. Та незважаючи на це, ми вже 20 років поспіль, вдень та вночі, будні та святкові дні, чесно та добросовісно виконуємо свою роботу, аби кожного ранку на столі українців був свіжий хліб. Доброго дня. У 2003 році, я пам'ятаю, у нас колись було три маленьких кіоска, дві газельки. Ми мали виробничу площадку, де мали дві пічки і випікали невеличкий асортимент хліба. Це був житньо-пшеничний хліб, пшеничний хліб, батон. Батон довгий ми його називали, то як французький. Плетенка і булка здобна. І булочки ми тоді не могли собі там ще дозволити купити там ротаційні печі, і ми їх випікали, булочки на подових печах. Колись Галицька здоба починала свою діяльність на виробничій площадці у Львові, на колишньому заводі «Кінескоп». Але всі знають, що він забудувався, і ми зробили дві виробничі площадки за межами міста Львова. І зараз у нас на даний момент є два повноцінних хлібних цеха і один кондитерський. У нас великий вже автопарк машин, у нас вже є транспортний відділ, ми навіть колись про таке не могли думати. Не могли думати про різні цехи, окремо там хлібний, окремо кондитерський цех. А зараз у нас в 2023 році більше 100 торгових точок. Я можу сказати, що наближаємося до цифри 200, але ще над тим працюємо. Значить, торгові точки, вони були площею 5-6 квадратів. Вони були такі, як колись в 2004-2006 році, такі старі залізні кіоски, як ми ще десь бачимо на окраїнах Львова, зустрічаємо в райцентрах, зустрічаємо. З таких кіосків ми колись починали. І ми самі переробляли стележі, робили, наносили рекламу і починали підприємницьку діяльність. Зараз ми доросли до такого рівня, що наші торгові точки складають там від 30 там, до 140 квадратних метрів. Дуже дякую. Завжди купую хліб в Галицькій здобі, тому що тут найсмачніший хлібчик. Поряд з будинком дуже зручно. Мені найбільше до вподоби чеський, він дуже смачний, це завжди свіженький хліб, приємні ціни і сімейна обстановка. Ми можемо навіть посидіти в наших торгових точках, можемо навіть з дітьми прийти відпочити. В нас є дуже креативні дитячі зони, де батьки приходять, відпочивають своїми дітьми, п'ють каву, спілкуються. Ми дуже часто приходимо сюди в Галицьку здобу і побавитися, і закупити, і кави попити смачного, і з'їсти щось, і хліб купляємо. Так, і дитинка бавиться. Сьогодні формат кардинально змінився. Можна з'їсти класний сендвіч, з'їсти
випічку, випити файної кави. Якщо захотів поїсти, може сюди зайти і завжди тут до смаку можна собі знайти те, що подобається. Купила горішки. Дуже смачні, солодкі, ніжні і дуже-дуже гарно пахнуть. Хліб буковинський, хліб домашній, хліб з маком, батон і житньо-пшеничний хліб. Житньо-пшеничний і житньо-пшеничний з висівками. Всі ті, що я перед тим хліба назвав, це є наша сама перша рецептура, традиційна, ми її не змінюємо. Мука, дріжджі, сіль, цукор і олія, більше нічого не входить. Ну, хіба в маргарин входить в батони. Ми почали різати батон, різати домашній наш хліб, житній хліб, різати житньо-пшеничний. Потім прийшла нам ідея робити такі половинки. І ми по пів хліба пакуємо, щоб людям зручно було. Дуже багато булочок продаємо по різних навчальних закладах. І ми зараз почали майже цей хліб пакувати. Хоча люди більше привикли купляти хліб не пакований. Ця важлива для нас дата співпала з дуже непростими подіями та часом, коли в нашу країну прийшла війна. Ми відмовилися від проведення святкових заходів та мобілізуємо всі свої сили та енергію на допомогу Збройним силам України, щоб наші захисники якомога швидше вигнали окупантів з нашої землі. Все буде Україна! Перемога буде за нами!